Сьогодні Кременчук у жалобі. В останню путь провели хороброго та вірного своїй справі воїна Євгенія Отрешка. На війні чоловік проявив себе як справжній герой. Минулого року проходив навчання на Рівненщині, а згодом його було направлено до взводу морської піхоти. Його командир та побратим відмітив, що для його дружини на війні Євгеній був справжнім талісманом. Завжди, коли навіть дружина дзвонила, чи з тобою Женя, він як талісман мій. Сперва ж захищав, я не скажу їм де, це був Донецький рубіж, коли відбивали Київ, Харків, Херсон. Ми тримали в рубіжі Донецького лінії фронту від Мар'їнки до Пєса повністю. Проте, на жаль, серце Євгенія зупинилось 9 грудня під час мінометного обстрілу на Херсонському напрямку. Загинув 9 грудня 2023 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенітету та територіальної цілісності. Відданий військовій присязі та українському народу, мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. У воїна лишилась цивільна дружина. Поховали Євгенія на Свіштовському кладовищі поруч з іншими героями України. Вічна пам'ять та слава. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. У Кременчуці гарною традицією стало створення колекційних тематичних конвертів, присвячених історії міста та України, видатним особам та подіям. Сьогодні відбулось урочисте погашення серії конвертів «Видатні литовці, друзі Кременчука», в якому взяв участь міський голова Кременчука Віталій Малецький. Серія вшановує діячів сучасної Литви, які сприяють допомозі військовим та культурним, економічним, гуманітарним і побратимським зв'язкам дружньої країни з нашим містом. Всі ті політики, всі ті керівники з Литви, які зображені на цих конвертах, зробили великий внесок в нашу майбутню перемогу. Вони розвивають двосторонні відносини між Кременчуком, Алітусом, двосторонні відносини між Україною і Литвою. І сьогодні ми їм дякуємо за підтримку, дякуємо за ту допомогу, яку вони нам надавали і надають зараз. І впевнений, що ця передноворічна подія покращить наші двосторонні зв'язки і стане запорукою подальшого розвитку дружніх взаємовідносин між Алітусом і Кременчуком. Перший випуск конвертів присвячено надзвичайним і повноважним послам Литви в Україні Маріюсу Януконісу та Вальдемарасу Сарапінасу, меру міста-побратима Алітус Неріюсу Цесюлісу, відомим дипломатам Гвідасу Керушаускасу та Маріусу Дунді, видатним представникам литовського бізнесу Сігітасу Леонавічусу, Саулюсу Івошці, Лінасу Малішку та Ірмантасу Норкусу. Тут якраз на конверті знаходяться ті люди, які передали перший вантаж гуманітарної допомоги для Кременчука. Да, вона саме з Алітуса прийшла, я пам'ятаю цю першу машину. Дуже така класна ідея виникла реалізувати цей проєкт. Наше дякую, воно дуже важливо. І це саме наше дякую. Тому що ці люди, вони нічого не просили взамін. Вони просто допомагали і робили це по мірі можливості навіть більше. Міський голова Віталій Малецький подякував ініціаторам випуску, які втілили проєкт у життя, а саме голові спілки філателістів Володимиру Скляру, голові Кременчуцького міського осередку ВО «Союз осіб з інвалідністю України» Андрію Мельнику та Інституту розвитку Кременчука, а також меценатам серії, серед яких громадський діяч Дмитро Кавунник. Ініціатори зазначають, що такі серії з діячами тих міст, які допомагають Кременчуку, випускатимуть і надалі, після чого вони будуть передані і до Кременчуцького краєзнавчого музею. Це наші друзі з Литви. Продовжуємо. У нас ще проєкт такий буде з друзями з Польщі, з Франції, з Германії. Коротше, це довгий процес, і всіх ми повинні зафіксувати. Історія міста філателії. Це вже пам'ять, це вже історія. Ми з Олею Павловичем домовилися, що про кожний конверт, про кожну людину, якій присвячена цей конверт, буде обов'язково зроблена інформація. Тобто в музеї не просто буде конвертик, а буде повна інформація про цю людину. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
27 грудня – День контррозвідників Служби безпеки України. Це свято вшановує фахівців, які віддано служать національним інтересам та безпеці країни, забезпечуючи внутрішню стабільність та захист від зовнішніх загроз. Їхні зусилля спрямовані на виявлення та припинення діяльності тих, хто прагне завдати шкоди Україні. Народний депутат Юрій Шаповалов привітав контррозвідників зі святом на своїй сторінці у Фейсбук і зазначив, що фахівці чи не щодня викривають ворожих агентів, зрадників та колаборантів, навідників російських ракет. Сьогодні всі українці висловлюють подяку контррозвідникам за їхню мужність, силу духу та професіоналізм у важливій справі захисту національних інтересів. Ця робота потребує не тільки високої компетенції, але й безмежної відданості своїй справі. Юрій Шаповалов побажав героям-контррозвідникам витримки, впевненості, затишного родинного життя та перемоги. Україна може бути змушена відкласти виплату зарплат держслужбовцям і пенсій мільйонам громадян, якщо ЄС і США не нададуть обіцяну фінансову допомогу на початку наступного року. Таку заяву віце-прем'єр-міністра економіки України Юлії Свириденко оприлюднили декілька ЗМІ. За її словами, брак зовнішньої підтримки підштовхне українську економіку до режиму виживання після того, як вона продемонструвала відновлення у 2023 році. Також вона зауважила, що підтримка партнерів є надзвичайно важливою. Вона потрібна нам терміново і зазначила, що наступного року український уряд очікує отримати від міжнародних партнерів близько 40 мільярдів доларів. Наступному році наше очікування, що фінансова допомога від партнерів буде складати 40 мільярдів доларів. Ми над цим працюємо. Ви знаєте ситуацію і чуєте, слідкуєте по перемовинам з Сполученими Штатами Америки. Ми в лютому сподіваємося отримати 50 мільярдів євро від Євросоюзу на наступні 4 роки. Все це використовується як на те, щоб закрити соціальні платежі, утримання армії і, звичайно, програми підтримки. Міністр підкреслила, що уряд надаватиме пріоритет оборонним потребам та обслуговуванню боргу, що означає величезний ризик недофінансування певних соціальних секторів. Києву, можливо, доведеться затримати виплату заробітної плати 500 тисячам державних службовців і 1 400 000 вчителів, а також виплати для 10 мільйонів пенсіонерів, якщо іноземна допомога не надійде. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Благодійний фонд боксера Сергія Радченка продовжує надавати допомогу нужденним у Кременчуці та навколишніх громадах. 27 грудня команда благодійників здійснила видачу 150 продуктових наборів. Ми сьогодні видаємо людям, які жодного разу не отримували від благодійного фонду «Ми поряд». І половина з цих людей, саме пенсіонери, зробили акцент на літніх людях. Сьогодні у нас в пакетах макаронні вироби, каші, консерви та різноманітні солодощі, смаколики. Також волонтери благодійного фонду «Ми поряд» відвезли частину гуманітарної допомоги до ГО «На крилах надії». Велика частина допомоги йде з-за кордону, адже наші іноземні партнери продовжують підтримувати Україну. На цей раз гуманітарна допомога приїхала з Польщі. Хочеться подякувати нашим друзям. Це Ольга та Лукаш, які вже довгий час допомагають, постійно допомагають, і на цей раз також організували гуманітарну допомогу. Як людям, так і Збройним силам України ми привезли частину гуманітарної допомоги, ну і, звичайно, діточкам. Ще ми на цей раз привезли корм, який також на вихідних розвезли по приютам для тварин. Велика команда благодійного фонду «Ми поряд» на різних рівнях робить усе від них залежне, аби кожен нужденний отримав необхідне. Хочеться подякувати нашому водію Олегу Івановичу, який завжди на старті і готовий їхати. Нещодавно з Берліну привозили медичну серйозну допомогу для наших військових хлопців. Зараз поїхав до Польщі, до Чеваш, привіз гуманітарну допомогу. Люди вдячні Сергію Радченку та благодійному фонду «Ми поряд» за неоціненну підтримку та допомогу. Це вперше отримуємо тут. Тобто знаєте вже давно? Да. Ну, ми вже тут второй год живемо, як би. Слышали, ну, як би не попадали ніколи ми сюди. Дякуємо, звісно, допомагають, тому що, ну, дуже тяжело, як би, виживати зараз. Боротьба за світле майбутнє України продовжується. Не здаємося, адже ми – українці. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. Хоч
Коч-центр і відкрився 24 грудня 2021 року. Ми святкуємо наш день народження сьогодні. Разом з вами. Нам 2 роки! Центр «Дія Бізнес» у Кременчуці відсвяткував своє 2-річчя. За цей час центр став осередком для розвитку малого і середнього бізнесу в регіоні, даючи підприємцям можливість реалізовувати ідеї та обмінюватися досвідом. Ми розуміємо, що підприємці формують основний потік бюджету, за рахунок якого ми маємо можливість сьогодні, в тому числі, і тримати оборону, і розвивати нашу країну. Тому те, що робить центр в Кременчуці, важливо з того боку, що ця діяльність направлена на те, що підприємці мають можливість розвиватися, навчатися і мають можливість створювати свою справу. Національний проєкт «Дія Бізнес» реалізується Міністерством цифрової трансформації України, державною установою Офісу з розвитку підприємства та експорту. «Дія Бізнес» – це якраз про розвиток, це про майбутнє. І дуже гарно, що в такий тяжкий час для країни, коли у нас в країні йде війна, «Дія Бізнес» підтримує підприємців, дає можливість навчитися, дає можливість знайти можливості для того, щоб люди були більш професійні. І це дуже гарно, тому що для країни, яка воює, вона потребує підтримки. І підприємці – це ті люди, які можуть надавати підтримку. Тому такі напрямки, вони надважливі в цей час, тому я бажаю тільки процвітання, а підприємцям вважаю максимально ефективно використовувати можливості, навіть в такий тяжкий час. На заході лунало безліч різноманітних побажань від гостей, зокрема і від партнерів проєкту. Хочу привітати вас днем народження, побажати натхнення команді вашій, цікавих проєктів, процвітати, щоб було натхнення далі це все реалізовувати, щоб були класні партнери у вас. Ну, а ми як партнер будемо вас підтримувати, приймати участь, тому чекаємо запрошень, завжди раді у вас бути в гостях, то дуже у вас цікаво, приємно і корисно для наших клієнтів. За 2 роки роботи центр відвідало понад 6 тисяч підприємців, організовано 176 освітніх подій та проведено 374 безоплатні консультації. Завдяки профільним консультаціям від хелперів центру 12 підприємців змогли написати якісний бізнес-план та отримати гранти на розвиток своїх проєктів, а також відкрити 34 ФОПи по області. За ці 2 роки ми пережили багато складнощів, але було багато досить цікавих подій. Ми зустріли багато класних спікерів, ми зустріли багато класних підприємців. Ми дуже горді тим, що наші підприємці отримують гранти. Ми горді тим, що кількість підприємців в Кременчуці збільшується, в тому числі завдяки нашій роботі. Ми дуже раді бачити вас всіх. Ми хочемо, щоб Україна була країною підприємців. Тож, разом до перемоги! На наступний рік центр «Дія Бізнес» має досить амбітні плани. Детальніше про які ви зможете дізнатися на сайті та у соціальних мережах «Дія Бізнес». Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.